Друзі, одразу видно, що це перша трансляція за довгий час, оскільки я одразу невірно поставила камеру. Отже, всім привіт! Продовжуємо. Так, увімкнути спалах. Продовжуємо складати мозаїку. Вже так багато складено, я ніяк її не дороблю. Але ж сьогодні ми будемо молодчинки і впораємося, звісно. Значить, який у нас тут лоточок є. Маємо лоточок. Звичайний. Так, L чи X? XL. Добре, значить, маємо ось такі кольори тут з краєчку. Маємо підказку. Підказку вже 100-500 разів складали, губили, знаходили, жмакали. Але все одно тут зрозуміло, що відбувається. Значить, давайте L поскладаємо. L у нас, виходячи з підказки, це 24-й пакетик зі стразами. Значить, у нас тут є, маємо різні оці стрази. За кольором спаковані в різні пакетики. Там все підписано чисто так. 24-те десь тут. Ось має. Ось такі його характеристики. Хто там в них знається в тих характеристиках. Тут здається. Да, DMC 24-та. Це колір 3773 у міжнародній класифікації кольорів. Якщо це комусь треба. 3773. А, у нас тут воно і вказано. Ось перше. Що означають інші цифри, я взагалі без поняття. Але треба дізнатися, це цікаво. Далі беремо улюблений, мій улюблений стілус, який підсвічується. Зараз вночі це для нас дуже цікаво, що він підсвічується. Так, і, здається, тут ще свіжий. Так, ще свіжий клей. Можна не заповнювати новим. Отже, будемо заповнювати ячейки із літерою L. З позначкою такою, бо тут позначки самі різні. І цяточки, і зірочки, і галочки, все, що хочете. От, і будемо доопрацьовувати нашу картину. Беремо стілус, вмикаємо його. Ось бачите, коли підносимо, то гарненько видно, краще видно. От, для того, щоб перевернулися ці стрази, треба ось так зробити. І вони переворачуються. Я не знаю, як тут зараз буде, видно чи не буде. Що деякі догори нижньої частини, а деякі округлі із цяточкою. Там є стандартні грані, вони такі куполообразні. Так, L. Ну, поки що вимкну, бо щось мене сліпить скрізь. Отже, будемо замостювати ось таким чином. І, звісно, спілкуватися, хто не спить. Якщо хтось долучиться, я залюбки поспілкуюся. Також, хто переглядає короткі моменти, всім вдячно. Мені зараз дуже треба годинки, тож, якщо маєте можливість, переглядайте, будь ласка, якісь ще відео. Якщо вам також треба перегляди, пишіть якісь коментарі, я все зрозумію. Взагалі, будь-кому, хто пише коментарі, я відповідаю із переглядами коментарем. Тобто, розумієш, ця людина витратила свій час для того, щоб принаймні ось до цієї хвилини додивитися, навіть якщо це перший 5-хвилинний ролик, коротке відео, все одно людина його подивилася до 4-ї хвилини, а це вже варте уваги. Та й таке. Посилання на повний стрім буде під кожним коротким відео.